отримати посаду в Збройних силах України та інших військових формуваннях Сил оборони. Обрати фах та бригаду самостійно відтепер зможуть в Ужгороді. Такі центри – це абсолютно цивільне середовище, як ви бачите, це ЦНАП. Знаходяться, відповідно, цивільні люди, яких ми навчаємо, забезпечуємо усією необхідною інформацією, координацією централізовано, для того, щоб вони могли відповісти на питання людей, які приходять і цікавляться. А як себе можна знайти в силах оборони? Людина може тільки подзвонити, людина може залишити свої дані або не залишати своїх даних. Це сервіс такий інформаційно-консультаційний спеціально для людини, щоб людина могла зрозуміти, а як долучитися, які є можливості. Центр рекрутингу української армії відкрили у приміщенні Ужгородської міської ради. Ми будемо працювати щодня. У нас тісна взаємодія з обласною військовою адміністрацією, з територіальним центром комплектування. Тут будуть фахівці працювати, які будуть надавати консультації, розказувати всі умови проходження військової служби. Створені всі умови для того, щоб представники Збройних сил України, різних військових бригад мали можливість комунікації з населенням, в першу чергу з молодими людьми, які мають бажання служити в Збройних силах України або ті, які шукають роботу. Центр працюватиме як консультаційно-інформаційний офіс. Тут допоможуть здійснити вибір професії у війську відповідно до побажань та кваліфікації людей. Здійснюватимуть і супровід зарахування охочих вступити до Сил оборони. До нас будуть люди звертатися або онлайн, або за телефонним дзвінком, або приходити до нас на консультацію. Це буде діяти таким чином, що людина звертається до нас, тут не буде сидіти не представники військових частин. Проводиться консультація, після того створюється заявка. Надалі ми зводимо ту людину з тою військовою частиною, яку він обрав. Якщо вони погоджують між собою, що все їм зручно, їм все підходить, вони дають рекомендаційний лист тої людині, з якої вона вже звертається до ТЦК. Після того, як проходить ТЦК, вона відправляється на навчання. Працівники не видаватимуть повістки про мобілізацію. Їхня функція суто комунікативна. Адміністратори ЦНАПу – цивільні рекрутери. Вже приступили до своєї роботи. За фахом я будівельник, тому щось фахове хотілося б приблизно знайти. Фахове? Добре. Давайте створимо з вами першу заявочку. Ми з вами зв'яжемось, підберемо для вас всі необхідні вакансії. Я бажаю служити в судові, просто хотілося б більше інформації. А куди саме ви хотіли б? В яку частину? Я із цього тут, щоб визначитись. Рекрутинг – в першу чергу добровільне долучення до захисту батьківщини. Таких центрів нині по Україні вже 19. Прийти сюди може кожен охочий, незалежно від статі. Сьогодні дійсно держава максимально потребує мотивованих людей для захисту держави в ці непрості часи. Це мова і про жінок, в тому числі, це мова в тому числі і про різні професії, різні спеціальності, коли людина може за своїм фахом підшукати власне щось те, що найкраще їй підходить, і самореалізуватися у захисті своєї батьківщини як особистість, як фахівець. Якщо ж людина визначилася з професією, згодом працівники центру допоможуть їй пройти всі подальші етапи.